засіданні виконкому було погоджено рішення двох комісій. Одна працює, нагадаю, по зруйнованим будинкам, друга працює по пошкодженим будинкам. По зруйнованим будинкам сьогодні було погоджено дві заявки. Одна з них – це приватний сектор, друга – це БОС 1/304, це багатоквартирний будинок, який був знищений ще на початку березня минулого року. По пошкодженим – 4. Загальна кількість на сьогоднішній день тих заявок, які поступили в реєстр по пошкодженому, по пошкодженим об'єктам – 97 заявок. З них на сьогоднішній день 93 опрацьовано на суму 7,6 мільйона гривень. А по знищеним – 25 заяв, з яких 23 на сьогоднішній день опрацьовано на 27,1 мільйона гривень.